Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка, 26 грудня, відбулося заключне у 2017 році засідання вченої ради і збори трудового колективу «Сумдепо» імені Макаренка, на яких керівники університету підбили підсумки року. На початку грудневого засідання вченої ради ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, вручив атестат професора, директору навчально-наукового інституту культури та мистецтв, доктору педагогічних наук Олені Устименко-Косоріч, побажавши Олені Анатоліївні успіхів у викладацькій і науковій діяльності. Відбулися вибори на вакантну посаду завідувача кафедри математики фізико-математичного факультету. Претендент на неї, доктор педагогічних наук, професор Ольга Чашечникова, під час голосування на кафедрі більшості голосів не мала, а на засіданні трудового колективу факультету одержала лише незначну більшість голосів. Але справа у тому, що її колеги все ще сподівалися, що тепер вже колишній керівник кафедри, професор Федір Лиман, продовжить очолювати цей колектив. Сам же Федір Миколайович твердо заявив членам вченої ради, що рішення свого не змінить, а відтак голосування по кандидатурі професора Чашечникової членами вченої ради університету відбулося вельми красномовно. 33 з 35 проголосували «за». Звітувала членам вченої ради про виконання умов контракту перший проректор, кандидат наук з державного управління Любов Пшенична. Окреслила коло питань, якими опікувалася, конкретно доповіла про результати роботи по кожному напрямку. Її звіт члени вченої ради взяли до відома, а ректор подякував за плідну роботу і запропонував продовжити контракт, принаймні на термін його ректорських повноважень. Виконувач обов'язків начальника юридичного відділу Олена Фоменко зупинилася на змінах до статуту педагогічного університету, які необхідно внести до нього через зміни у законодавстві про освіту. Вони незначні і не принципові, а отже члени вченої ради проголосували за них, ухваливши рішення надіслати скоригований університетський статут на затвердження до Міністерства освіти і науки України. Відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Юрій Хворостіна доповів про затвердження правил прийому на навчання до педагогічного університету на 2018 рік, які вже узгоджені з профільним міністерством. Вони стосуються як денної, так і заочної форм навчання для бакалаврату і магістратури. Як заявив Юрій В'ячеславович, найближчими днями затверджені вченою радою правила будуть оприлюднені на офіційному сайті університету для ознайомлення з ними абітурієнтів. Члени вченої ради затвердили кілька положень про структурні підрозділи СумДПУ, низку навчальних програм, розглянули кілька питань у розділі «Різне» і завершили свою роботу у 2017-му. Наступне засідання відбудеться наприкінці січня 2018 року. Головним же питанням засідання трудового колективу педагогічного університету був звіт ректора про виконання ним умов контракту і підсумки роботи колективу СумДПУ імені Макаренка у 2017 році. Юрій Олегович зупинився на позитивній динаміці збільшення кількості студентів, відзначивши, що вона обумовлена ефективною профорієнтаційною роботою всіх без винятку структурних підрозділів. На сьогодні в педагогічному університеті навчається майже 230 іноземців з 13 країн світу, і це кращий показник за всю 93-річну історію кузні педагогічних кадрів Сумщини. За 2016-17 навчальний рік відкрито 9 нових спеціальностей. Фахівцями університету здійснювався комплекс заходів щодо вдосконалення освітньої діяльності. Серед 385 науково-педагогічних працівників 285 мають наукові ступені і звання, з них майже півсотні докторів наук і професорів. При цьому з 1 січня у середньому на 5% порівняно з минулим роком збільшені доплати за науковий ступінь та вчене звання. В університеті, за словами ректора, діють аспірантура і докторантура. Активно розвиваються 18 наукових шкіл. За звітний навчальний рік відкрито 4 спеціалізовані вчені ради із захисту докторських і кандидатських дисертацій. У 2017 році було проведено 45 міжнародних та всеукраїнських конференцій, а за рейтингом виступів студентів на всеукраїнських конкурсах наукових робіт та олімпіадах у сумських педагогів 48 місце серед майже 280 університетів – це краще, аніж у столичному національному педуніверситеті імені Михайла Драгоманова.
Надання додаткових платних послуг поповнило бюджет університету на майже 1 мільйон 270 тисяч гривень, а це дозволило провести комплекс ремонтно-будівельних робіт на об'єктах інфраструктури СумДПУ. Загальновідомі досягнення студентів і викладачів університету у сфері культури, мистецтва, фізичної культури та спорту вищих досягнень, волонтерської діяльності, активна участь сумських педагогів у загальноміських проєктах. Словом, рік 2017 був вельми успішним, і колектив педагогічного університету з надією і оптимізмом крокує у 2018. Впевнений, що, звітуючи про його підсумки ректору ані за себе, ані за своїх колег з макаронівської родини, соромно не буде. Напередодні Нового року на кафедрі здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Інституту фізичної культури відбулася знаменна подія. Відкриття нового приміщення навчально-наукової лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних, арт-технологій та ерготерапії. Відкриттю лабораторії передував науково-практичний семінар, який зібрав викладачів і студентів кафедри, які вже рік займалися організацією і формуванням наукової бази лабораторій. Ініціатор створення лабораторії, а тепер і її керівник, кандидат педагогічних наук Віталіна Литвиненко, щиро дякувала усім, хто долучився до важливої справи. Саме на цьому і наголосив ректор педагогічного університету Юрій Ляной, який прийшов поздоровити колег з цією подією. Ідея була запропонована Віталіною Анатоліївною, підтримана і Ляною Ольгою Володимирівною, і всіми викладачами кафедри. І тому сьогодні у нас є така нагода і така можливість, і така радість предноворічна відкрити цю лабораторію. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, бо ви є прикладом, тому що ви навчаєтесь при кафедрі здоров'я. Я вам бажаю, щоб ви за допомогою і цієї лабораторії, і тих методик, які вже біля 20 років впроваджуються на нашій кафедрі фізичної реабілітації, це перша і була назва, щоб ви могли себе тут реалізувати і стати фахівцями високого класу, які будуть нести ці знання, цю практику, які ви будете здобувати в цих стінах, в наше життя і допомагати людям. На пленарному засіданні семінару прозвучали 4 доповіді. Вже згадана Віталіна Литвиненко розповіла про передумови створення лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних, арт-технологій та ерготерапії, розповіла про напрямки її діяльності. Колега Віталіни Анатоліївни, кандидат педагогічних наук Наталія Кукса, проінформувала учасників семінару про загальнотеоретичні аспекти ерготерапії, значення та її можливості в системі комплексної реабілітації осіб з обмеженими можливостями життєдіяльності. Викладач кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Інституту фізичної культури Ольга Ляна зупинилася на перспективах роботи лабораторії з особами, які мають локальні ураження головного мозку. А магістрантка 5-го курсу спеціальності фізична терапія, ерготерапія Яна Логвін доповіла про теоретичне обґрунтування застосування бізі-борду в ерготерапевтичній роботі з особами з обмеженими можливостями. Завершився семінар приємними моментами. Директор Інституту фізичної культури, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Ляной нагородив найактивніших студенток за внесок у створення лабораторії. А головний бухгалтер педагогічного університету Андрій Король вручив керівнику лабораторії Віталіні Литвиненко подарунок від ректорату – пилосос, аби килим для практичних занять завжди був бездоганно чистим. А от, власне, і урочистий момент відкриття дітища сумських ерготерапевтів. Саме у цьому приміщенні сконцентровані науково-методичні інновації для корекційно-розвивальних, арт-технологій і ерготерапії. Одразу після урочистих вхідчин у лабораторії відбулися кілька майстер-класів. Ізотерапія як джерело натхнення, які вели магістрантка Яна Кривопишина і Оксана Міненко. Малювання бульбашками з ведучою студенткою Вікторією Шаповал. Бісероплетіння, яке презентував студент Руслан Вернигора. Презентація магістранткою Яною Логвін інноваційної розробки бізі-борд, паперова пластика або ж орігамі, ведуча студентка Ірина Першина, ниткотерапія, з нюансами якої знайомили студентки Анастасія Олексенко, Аліна Литвиненко і Юлія Руденко, і нарешті квілінг,
різновид площинного аплікаційно-графічного дизайну, тонкощі якого пояснювала студентка Ірина Луценко. Зацікавленими учасниками цих майстер-класів стали досвідчені викладачі кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, доктори та кандидати педагогічних наук, які не приховували своїх вражень від розмаїття методик вельми складних і надзвичайно делікатних інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії. На дану подію чекали не лише студенти, а й викладачі кафедри фізичної терапії та ерготерапії. Дана лабораторія була відкрита сьогодні, і її мета, основна мета – це надання фізіотерапевтичної та ерготерапевтичної допомоги хворим із ортопедичною, неврологічними патологіями, а також для, як база для проходження практики студентів під час вивчення таких дисциплін – фізична терапія та ерготерапія в ортопедії та травматології, та сама ж терапія, але при захворюваннях нервової системи та інших систем організму. Тому, користуючись даною нагодою, хочу запросити всіх керівників лікувальними закладами, а саме завідуючих відділенням там, неврологічного, ортопедичного відділення, що в дану лабораторію можна присилати своїх хворих, так, своїх пацієнтів, для яких ми можемо їм надати саме ерготерапевтичну допомогу. Я вважаю, що науковці нашої кафедри можуть досить ефективно працювати з лікарями нашого міста, саме з хворими різних нозологічних груп, які потребують саме ерготерапевтичної допомоги. Тому ми готові до співпраці. Є наші адреси на сайті університету, є наші контактні телефони. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми раді вам завжди допомогти. Днями в Сумах відбулися два заходи, пов'язані з діяльністю волонтерського руху «Крок назустріч Сумдепу імені Макаренка», який очолює викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Марина Кісліцина. З нагоди Міжнародного дня волонтера на базі Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки відбулося свято всіх волонтерів обласного центру, яке зібрало близько 200 активістів. У його програмі відбулася презентація відео «Хто такий волонтер?», прозвучали мотиваційні промови від добровольців, що працюють у різних сферах волонтерства, презентація волонтерських проєктів та ініціатив двома десятками громадських організацій. За вагомий внесок у розвиток волонтерської справи та активну участь у громадських ініціативах, волонтерський рух «Крок назустріч» одержав подяку Центру євроініціатив та Управління молоді і спорту Сумської обласної державної адміністрації. За активну волонтерську допомогу дітям з особливими потребами подяки і відзнаки одержали студентки напрямку підготовки «Спеціальна освіта» Марина Павленко та Катерина Степанченко. А кількома днями пізніше Святий Миколай разом з активістами руху у рамках акції «Разом зробимо більше» зробив крок назустріч діткам з особливими потребами, відвідавши їх кого вдома, а кого у реабілітаційному центрі. Крім смачних подарунків, волонтери у рамках акції «Казка в дім прийде» принесли їм святковий настрій з піснями, іграми та посмішками. Того ж дня студенти-волонтери побували в реабілітаційному центрі сприяння, провівши для малюків святковий захід з іграми, піснями та новорічними хороводами. Звичайно ж, не обійшлося і без солодких подарунків, які для трьох десятків вихованців реабілітаційної установи були придбані за кошти, зібрані під час 10-ї благодійної акції «Разом зробимо більше». Новий 2018 рік плавальний басейн педагогічного університету зустрічає капітально відремонтованим, пропонуючи сумчанам не лише можливість плавати взимку, а й послуги з навчання плавання дітлахів. Тричі на тиждень по понеділках, вівторках і четвергах, починаючи з 16:30, викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання навчально-наукового інституту фізичної культури Сергій Заєць проводить годинні заняття з малюками. У кожній з трьох груп по 10-12 школярів не молодше 10 років, які мають неприховане бажання до початку літніх шкільних канікул неодмінно навчитися плавати. Медична довідка з дозволом відвідувати басейн.
плавки або ж купальник, шапочка і капці – от, власне, і все, що треба, аби ваша дитина за якихось кілька місяців перетворилася на справжнього дельфіна. До речі, варто відзначити, що у міжсезоння в басейні педагогічного університету проведено масштабний капітальний ремонт, замінена покрівля, каналізаційна і опалювальна системи, насос для очищення води, температура якої не нижче 27 градусів. Так що займатися тут взимку – справжнє задоволення. Досвідчений фахівець закладе підвалини початкової підготовки майбутнього плавця. Навчить проводити суху розминку, триматися на воді, правильно дихати, ефективно працювати руками і ногами. Словом, по завершенні навчального року ви не впізнаєте свого маленького іхтіандра. І плавати у нас він зможе доти, доки сонячні промені за вікном не сповістять про початок справжньої весни. Вартість місячного абонемента за 12, занять 400 гривень. І сплатити ці кошти батьки можуть безпосередньо у центральному корпусі університету на Роменській, 87. Ми будемо раді всім юним сумчанам, незалежно від місця їхнього проживання. Детальна інформація щодо комплектації груп у кабінеті 147 центрального корпусу педуніверситету, телефон 68-59-37. І ми чекаємо саме на ваш дзвінок. Отже, заключний у 2017 році випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже після новорічних і різдвяних свят ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!